Підбиваємо інформаційні підсумки дня. Традиційно о цій порі кажу вам вечір добрий. В студії працює Світлана Комлєва. Про що мова піде у сьогоднішньому випуску, дивіться коротко в анонсі. Відкрили справу, чи покарають винних, реконструюють з новою мережею. Фестиваль косарів, традиції живі, много еліт, поважна дата. Від початку поточної доби окупанти тричі обстріляли позиції об'єднаних сил на Сході. Один український військовослужбовець загинув. Бойовики 11 разів порушили режим припинення вогню, з них 4 рази із застосуванням заборонених мінськими угодами мінометів калібру 122 та 82 мм. Троє українських військових отримали поранення, ще двоє – бойові травми. Про це йдеться у зведенні прес-центру об'єднаних сил. На дострокових виборах у Верховну Раду, які відбудуться 21 липня, готові голосувати 77% українців. Про це свідчать дані соціологічного опитування, проведеного соціологічною групою «Рейтинг». Саме 77% висловили однозначну готовність взяти участь у голосуванні на дострокових виборах до Верховної Ради. Вказано у результатах опитування. Крім того, 12% респондентів зазначили, що скоріше готові брати участь. 8% не голосуватимуть і лише 3% не визначилися. Ну і далі ще про одну подію, яку ми не могли оминути у нашому випуску. Політичний спецназ, який не допустить реваншу і приведе Україну до повноцінного членства в Євросоюзі та НАТО. Партія «Європейська солідарність» подала списки своїх кандидатів до Центрвиборчкому. Сотня претендентів на мандат за партійним списком і ще 134 на мажоритарних округах. Серед них, як політичні важковаговики, найуспішніші члени команди Петра Порошенка, так і новачки у політиці, проте лідери у своїх галузі – волонтери. Ветерани, історики та культурні діячі. Команда молода, сильна, амбітна і досвідчена. Унікальне поєднання досвіду і свіжої крові, і рішучості. І сьогодні я можу сказати, що в цих документах, які зараз подаються Центральну виборчу комісію, із першої сотні, ми подаємо сотню наших кандидатів по списку, більше 70% нових облич, які не були цього скликання в парламенті і не були в уряді, але 30% – це найдосвідченіші, найсильніші, найчесніші. І це поєднання точно принесе надзвичайно важливий результат. В Ужгороді чоловік стріляв зі зброї по припаркованим автівкам. Інспектори поліції швидко відшукали порушника. Побачивши патрульних, чоловік почав помітно нервувати, а під час поверхневої перевірки за поясом правоохоронці виявили предмет, зовні схожий на пістолет. У підсумку патрульні доправили порушника до Ужгородського відділку поліції для з'ясування усіх обставин справи, а зброю віддали на експертизу. Якщо експерти встановлять, що зброя травматична, то чоловікові, ймовірно, загрожуватиме кримінальна відповідальність за хуліганство. В Ужгороді провели обстеження Слов'янської набережної, на якій у суботу ввечері Порш Каєн зіткнувся з Фордом Фокусом. Перевірку дорожнього покриття проводили працівники відділку безпеки дорожнього руху разом з представниками департаменту міського господарства Ужгородської міської ради та комунального підприємства. Інспекція вирішила нанести горизонтальну дорожню розмітку, провести обрізку дерев та додатково встановити заборонні та попереджувальні дорожні знаки, обмеження максимальної швидкості до 40 км на годину та діти. Відповідно, пропозиції направили на розгляд комісії з питань безпеки дорожнього руху, а акт обстеження надіслали до Ужгородської міської ради. Тим часом поліція відкрила кримінальну справу проти власника Porsche Cayenne, який допустив за кермо дівчину без прав, яка згодом скоїла ДТП. Мої колеги розкажуть більше. Факт допуску 21-річної сфалявчанки до їзди тепер з'ясовує прокуратура. Студентка сіла за кермо автомобіля, не маючи водійське посвідчення. Вона тричі провалила іспит на отримання документу. Провадження відкрито за статтею 287 Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає ряд покарань. Це і штраф від 200 до 500 неоподаткованих мінімумів доходів громадян, це і виправні роботи до 2 років, обмеження волі до 5 років і найтяжче покарання – це позбавлення волі строком до 5 років. Порше, на якому студентка на шаленій швидкості протаранила Форд, належить її хлопцю. Це 26-річний Василь Корсак. Відомо, що він займається працевлаштуванням людей з-за кордон.
Власник вказаного автомобіля Porsche Cayenne зараз викликається правоохоронцями для дачі свідчень. Станом на зараз він ще до правоохоронців не з'явився. Суд вже обрав винуватець резонансної аварії запобіжний захід у вигляді тримання під вартою без можливості внесення застави. Дружина потерпілого задоволена таким рішенням суду та сподівається на справедливість. Я не бажаю їй зла. Вона сама собі зробила біду. Я просто хочу, щоб вона подумала над тим, що вона зробила. Сама ж підозрювана визнала свою провину. Мені дуже жалко, що так сталося. Я дуже вибачаюся. Потерпілий 32-річний ужгородець Олександр Костюк знаходиться у лікарні у важкому стані. Медики поки що прогнозів не дають. Івані Кострабі загрожує тюрма від 3 до 8 років. У Мукачеві вчора знову мінували, цього разу центральну районну лікарню та прокуратуру. Повідомлення правоохоронці отримали об 11:08 від ДСНС, яка у свою чергу отримала лист з повідомленням про замінування. На місці працювали кінологи та вибухотехніки. Люди з лікарні були евакуйовані, вибухівку не знайшли. Виїхав на зустрічну смугу та врізався у шкільний автобус. Чергова ДТП трапилась на Хуській об'їзній. Автомобіль Ford Focus виїхав на зустрічку, ухиляючись від зустрічної машини Kia, врізався у автобус, де були діти. Наразі працівники поліції з'ясовують усі обставини ДТП. Він просто гнав. Пан Іван, водій шкільного автобусу, описує ДТП, у якій ледь не постраждали маленькі діти. Йшла встреча. Ага. Видите, я на свою полосі. Я став, пропустив встречу. Ага. А він мене дав. Діти саме поверталися з екскурсії. Вони разом з трьома викладачами їздили у село Нижнє Селище на равликову ферму. Всі відчули дітка першу чергу страх, як вчителі, так і діти всі страх. Певну чергу ж удар такий, страшний удар. Всім, всі, слава Богу, здорові, все добре, травм немає. На місце події в районі Хуської об'їзної одразу прибула патрульна поліція, аби з'ясувати усі обставини ДТП і скласти протокол огляду місця пригоди. Автомобіль Ford Focus рухався зі сторони Міржир'я в напрямку міста Хуст. Попереду нього їхав автобус. Автобус зупинився, щоб пропустити спереді транспортний засіб, ну, зі слів водія автобуса, пригальмував. Даний автомобіль «Фокус», видно, їхав на великій швидкості і вже не міг згальмувати, аби не допустити зіткнення. Подався на середину дороги, де на зустрічну їхав такий автомобіль чорного кольору, зацепив його, звідки його відкинуло. На цю смугу руху. На щастя, кажуть очевидці, ні серед водіїв автомобілів, ні серед дітей постраждалих немає. Частину учнів забрали батьки, для інших викладачі школи організували транспорт. У Рахові збирається реконструювати мережу водопостачання на головній вулиці міста. Погодила фінансування цього важливого об'єкта комісія Мінрегіону ще 6 червня. Тож джерелом фінансування буде державний бюджет ДФРР. Кошти на ці потреби вдалося отримати завдяки клопотанням народного депутата України Василя Петьовки. Незадоволених якістю води місцевих жителів Рахові не знайти. Люди кажуть, воду можна пити з кранів і навіть не кип'ятити. Вода чиста, п'ємо з крана. Я живу в цьому будинку, п'ю з крана воду. У нас артезіанські скважини вода. Як багатоповерхівки, так і приватний сектор забезпечені безперебійною подачею води. Такий тиск сильний води йде, що то лише на гроші, але я дуже задоволена. Ми живемо на 4-му поверсі, в нас ніколи нема перебою води. Наші жильці задоволені, і мені здається, що не тільки жильці нашого там квартала, бо в нас там 4 будинки, але міста жильці задоволені. Щоправда, через зношеність мережі на певних ділянках нерідко стаються прориви. Тоді вода в кранах зникає на час ремонту. Одна з таких вулиць – Шевченка. Тому новина про реконструкцію мережі її мешканців потішила. Водопровод вже дуже старий, від більше 30 років стоїть. І часті прориви, особливо зимою і весною. І оця вулиця асфальтована, вона рахується як центральна. Її весь час перекопують. І для того, щоб не перекопували, її треба поставити нові труби.
За словами міського голови, фінансування цього важливого для міста об'єкта вже погодила комісія Мінрегіону. Завдяки ініціативі та підтримці народного депутата України Василя Васильовича Петьовки, комісія Мінрегіонбуду погодила проект реконструкції мережі водопостачання та каналізування по вулиці Шевченка від будинку 32 до будинку 130. Загальна вартість проекту 9 мільйонів 400 тисяч гривень. Це є комплексний підхід до проблеми. На цій ділянці цієї вулиці найбільші у нас втрати води. Це є найбільша проблема для міста. Тож після того, як проект затвердить Кабмін, розпочнуть ремонтні роботи. А це значить, вже цього літа питання втрат води вдасться вирішити. Мережа і морально, і фізично застаріла. Я хочу вам сказати, що ця вулиця – це центральна частина міста, і ми фактично до цього часу не мали централізованої мережі каналізування по цій вулиці. Водопостачання було, воно було проведене більше 30 років тому, але труба, на жаль, фізичний знос, і ми сьогодні говоримо про те, що втрати величезні на цій ділянці. Тож вже найближчим часом тут зможуть забезпечувати відповідний тиск у мережі та мінімізувати втрати. На Рахівщині розпочали ямковий ремонт дороги Мукачево-Рогатин. Нагадаємо, обурені бездоріжжям люди вже перекривали автошлях, вимагаючи негайного ремонту. Та у після анонсу чергового перекриття в центрі села Ділове з'явилися дорожники та відповідна техніка. Однак більш ґрунтовні ремонти, тобто капітальні чи поточний середній, у цьому році не передбачені, повідомили в службі автомобільних доріг. Та жителі Рахівщини кажуть, що поки не будуть заважати робити хоч щось, аби виправити катастрофічний стан доріг. Але з таким результатом не згідні, адже навряд чи суцільному бездоріжжю допоможе ямковий ремонт. Під час спеки вантажівкам заборонили рух. При температурі вище плюс 28 на дорогах загального користування державного значення області служба автомобільних доріг вводить тимчасове обмеження та заборону руху автотранспортних засобів загальною вагою понад 24 тонни і осьовим навантаженням більше 7 тонн – з 10 години ранку до 22 години вечора включно. Окрім транспортних засобів, що здійснюють перевезення небезпечних швидкопсувних вантажів, живих тварин та птиць, а також перевезення пов'язані із запобіганням або ліквідацією наслідків надзвичайних ситуацій. Для інформування учасників дорожнього руху службою автомобільних доріг Закарпатської області будуть встановлені відповідні обмежувальні дорожні знаки. Затверджений перелік місць від стою великовагового автотранспорту вздовж доріг загального користування державного значення на території області. 30 людей щодня. Стільки пасажирів в середньому за добу користуються залізничним маршрутом Мукачево-Кошице. І це йдеться лише про посадку і висадку в Мукачево. Окрім того, потяг зупиняється ще й на станції Чоп та Черна над Тисою. Тож пасажирів тут значно більше. Нагадаємо, курсувати потяг почав з 9 червня, два рази на день. Коштує квиток 7,5 євро з пасажира. Вже з 1 липня Закарпатці платитимуть податок за посилку з-за кордону. У липні вступають у силу зміни до Податкового кодексу України. За посилки із замовленням з іноземних сайтів чи онлайн-магазинів доведеться платити податок. Якщо раніше усі замовлення до 150 євро не оподатковували, то тепер доведеться сплачувати за всі замовлення дорожче, ніж 100 євро. Нововведення вступає в дію з 1 липня. Головне, на що радять зважати податківці – посилки замовлені до цієї дати, але ті, які прийдуть в Україну вже після 1 липня, теж обтяжать ПДВ. Важливий фактор – сплачувати податок доведеться не за всю суму замовлення, а тільки за частину, що перебільшує встановлену 100 євро. Бергівська міська рада готова повернути земельну ділянку чоловіку, який оголосив голодування після програного суду. Бергівчанин голодував, звинувативши міського голову і інвесторів аквапарку в тому, що земельні паї та ділянки відбирають у простих людей. Тим часом міський голова Бергова запевняє, землю міська рада від громадянина не відбирала, а суд повернув її у комунальну власність через порушення земельного законодавства. На акт перевірки дотримання вимог земельного законодавства був поданий позов прокуратурою. У підсумку правову оцінку надав суд першої інстанції, а апеляційний суд виніс постанову щодо отримання земельної ділянки громадянином з порушенням процедури надання у власність. Також міський голова додав, що станом на теперішній час земельну ділянку повернуто у комунальну власність. Зокрема, Бергівська міська рада готова повернути земельну ділянку пану Івану Продану. Врешті сторонам вдалося дійти спільної мови. У наступних випусках розкажемо подробиці цієї справи. Вже з 1 липня в Україні підвищать вартість адміністративних послуг при оформленні паспорта громадянина України, тобто ID-картки, та паспорта громадянина України для виїзду за кордон.
При оформленні паспорта громадянина України у формі ID-картки до 20 робочих днів буде коштувати 345 гривень, до 10 робочих днів – 471 гривню. При оформленні паспорта громадянина України для виїзду за кордон до 20 робочих днів буде коштувати 682 гривні, до 7 робочих днів – 1034 гривні. Оформити закордонний паспорт можна у будь-якому підрозділі міграційної служби. ID-картка вперше оформлюється виключно за місцем реєстрації заявника. Хто швидше та більш вправний? На Хущині пройшов вже традиційний фестиваль косарів. Цього разу участь у конкурсі взяли два десятки майстрів своєї справи. Ну а мої колеги стежили за змаганнями. Гейнути косарі, бо не рано почали. Хоч не рано почали, так багато утяли. З піснею та веселим настроєм рушили дружини косарів. Ідуть у поле, а в руках граблі – вила. Сама головна робота у чоловіка – то покосити. Ранком устати, до зорі, коли ще роса. А після того, вже як сонечко сходить, приходять на поле жінки. І вони починають трясти, сушать, обертають, потім збирають. А в полі велятинські косарі вже повним ходом точать коси. За мить змагатимуться. Коситимуть на швидкість. Коса має звініти, коли буде коса добра. Етнофестиваль косарів цьогоріч зібрав майже 20 учасників. Позмагатися у косінні приїхали гості звідусіль. Тарас Франківська обирає собі знаряддя в праці. Вона має бути жорстка, щоб не гнулася, бо це вже погнуто. І по росту. По росту це мені трошки навіть завелика. Це трохи замала, вона має бути, але зато вона міцніша. Вправних косарів у Велятині вистачає. Щорічно місцеві заготовлюють сіно на зиму. Вміють косити тут і жінки. Коса має бути вприведена на рівні груди, ліва рука. Буде вище, буде коса зарізуватися. І ріжете. Іду на конкурс, запишусь, вдруг виграю щось. За кілька хвилин конкурс стартує. Учасники методом жеребкування дізналися свій порядковий номер. Тим часом обласні та народні депутати готують косарям прохід до поля. Ну, яка має добра. Ти добра? Вже краща? Тепер ще будуть точити. Так само будуть закінчувати. Голова Київської районної. Будемо старатись. Багато-багато їх. Коси наточені та підбиті. Час розпочинати. Косарі косять, а суворі судді спостерігають за їх майстерністю. Сина, вала і скорость на метраж. Метраж вже усі стандартний йде, там чи 20, чи 10 метрів буде. І все, так все і оцінює. І красота. Тим часом в центрі села запалює відомий гурт «Скрябін». Під відкритим небом селяни облаштували і міні-музей. Тут перини, джерга, покровці – все зроблено руками жінок Велятина. Полотно домоткане не білене, тому що якщо його відбілити, воно вже має такий вигляд. А це домашні велятинські рукодільниці на звичайних ткацьких станочках, вдома самі власноруч собі підготовлювали матеріал для пошиття одягу. Етнофестиваль косарів – єдиний в Україні присвячений стародавньому ремеслу. Цьогоріч пройшов вже вп'яте. Зібрав чимало гостей, які відмічають важливість подібних заходів. Інтересно дуже, що відроджується майже забутий вид косіння. Тепер все механізовано. Мотокоси, бензинові коси, але цікаво. Ну, етнофестивалі потрібні, то звичайно. Ну, популяризує і Закарпаття, і Велятино як туристичне. Четверо синів, двоє доньок, 12 онуків та правнуки. Таке багатство нажила жителька Тячівщини до 102 років. Щоб привітати жінку з такою поважною датою, зійшлася уся родина. Як вітали старожилку, дивіться у сюжеті. Роби добро, і воно повернеться тобі сторицею. Так навчала і наставляла своїх дітей Олена Тодорівна Ал. Син іменинниці не без гордості говорить, що мати завжди була для них зірцем. Вона їх надихала і навіть зараз не лишається осторонь. І тепер вона і ходить, і так, поки нічого так. Все, думає, де поросята, де корова, все спрашує, не пропали, що поставив хліб, що
кормити, доїти, що не залишилося так. На долю Олени Тодорівни випало чимало бід. Важка робота в колгоспі. Війна забрала чоловіка на 3 роки, залишивши її саму 6 дітьми. А потім у 40 вона й зовсім зосталася вдовою. Та глибока віра у силу добра і працелюбство допомагали їй долати життєві перешкоди. Проживати життя треба так, щоб не було соромно за свої вчинки. Якщо ти твориш добро, то Бог обов'язково щедро віддячить тобі за добрі справи. Пан Михайло, зять іменинниці, каже, що Олена Тодорівна для нього друга матір. Своїх батьків він втратив рано. Та завдяки Олені Тодорівні материнської любові та уваги йому ніколи не бракувало. Ніяк не можу сказати спасибо, що ніколи, що таке, що доброго хотіла для свою сім'ю. Ніколи ні раз слово благання мені не сказала. Чому? Я оціню його як мать. Такі родити, як вона, дуже мало такі є. Онуки згадують, що їхня бабуся завжди була лагідною. Вони любили навідувати її. Кажуть, що вона ніколи не підвищувала на них голос і ставилася з розумінням до дитячих пустощів. Спокійно, не спішіть, коли ходить, потихонечку працює. Так, як я пам'ятаю, 20 років назад, так вона і зараз. Вона була дуже хороша бабуся. Вигадної завжди тут були. Молоко дуже вкусне у бабуся було. Завжди. Вкусно-вкусно було. Вона була дуже хороша, дуже-дуже. Просто вона зараз нас не пам'ятає. Привітати іменинницю з днем народження зібралася уся велика родина Ал. І діти, і онуки, правнуки, зіті і невістки урочисто проголошують знову і знову «Многая літ». Це було останнє повідомлення випуску, і вже завтра в інформаційній програмі «Час» ви побачите. Самотужки полагодили сам на сам з проблемою. Ринок праці, усі професії потрібні. Це всі новини на сьогодні. Дякую за увагу. В студії працювала Світлана Комлєва. Бережіть себе. Побачимось на цьому ж каналі.